Сьогодні у програмі «Позиція» будемо обговорювати те, що у найближчий час має змінитися у Мар'янівській громаді. Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною у студії такі люди, зокрема, це Олег Басалик, голова Мар'янівської громади. Добрий вечір. Добрий вечір. Та Василь Гром, консультант з бюджетних питань Волинського регіонального відділення Асоціації міст України, можна сказати, експерт у питаннях Мар'янівської громади, адже писали разом з ними стратегію розвитку. Перш ніж розпочати наше обговорення, пропоную переглянути коротеньку довідку про громаду. Мар'янівська селищна громада утворилася у 2018 році. Раніше була частиною Горохівського, нині Луцького району. Складається із таких населених пунктів – сіл Цегів, Бужани, Брани, Галичани, Скригове, Борочиче, Широке, Ржищів, Борисковичі, Довгів, Новий Зборищів, Хмельницьке, Пильгани, Сільце. Адміністративний центр – селище Мар'янівка. Населення – 10100 людей. Площа – 180 кілометрів квадратних. Економіка базується на легкій промисловості та сільському господарстві, зокрема на птахівництві, рослинництві і тваринництві. Птахівництво на території Мар'янівської селищної ради має промислові масштаби. Тут знаходиться одна з найбільших в Західній Україні птахоферм. Сьогодні хочу розпочати із фінансів, бо зазвичай це питання ми відкладаємо на сам кінець нашого обговорення. Знаю, що Мар'янівська громада, якщо порівнювати з іншими колишніми районними центрами, має чи не найгірший, або якщо по правді говорити, найгірший фінансовий стан. 0,2% – це за індексом податкоспроможності. Чому так склалося? Пане Олеже, можливо, запитаю у вас в першу чергу. Ну, скажімо, так як Мар'янівська територіальна громада безпосередньо знаходилася в близькості від районного центру, відповідно, і була на даний в свій час присутня промисловість, цукровий завод, полуконцерний завод працював маслозавод. Працював зернозавод, багато підприємств працювало. На даний час, на жаль, вони деякі відновили свою діяльність, такі підприємства, як Агроспресервіс, тобто цукровий завод, працює досить непогано, і завод Горсталь. На жаль, всі інші підприємства припинили свою діяльність, відповідно, робочі місця зникли, в основному місцеве населення здійснює свою діяльність, пов'язану з землею. І от так склалося, що відповідно і надходження до бюджету зменшилися. Але на даний час в громади є всі можливості для перспективного хорошого розвитку, для формування спроможної громади. Податки на доходи фізичних осіб – це зазвичай найбільше джерело доходу. І так є і в Мар'янівській громаді, але в порівнянні з іншими громадами, якщо порівнювати, кажу, повернусь до того, що до колишніх районних центрів, воно не таке велике. І це в першу чергу, як ви сказали, через те, що певна кількість підприємств закрилися протягом останнього часу. І думаю, що є на те якісь певні інші причини. Пане Василю, які вони можуть бути? Ну, я так хочу сказати, що те, що Олег Володимирович озвучив, що частина підприємств закрилась і пішло зменшення надходжень податку до доходів фізичних осіб, я ще вам скажу ще одну річ. Частина підприємств або, як ми кажемо, платників податків не сплачували податки туди, куди їм належало платити, в Мар'янівську селищну раду. Вони функціонували на території ради, а сплачували. Десь частина сплачувала в Горохів, десь частина сплачувала, можливо, навіть і в інше. Ми при підготовці питання стратегії розвитку Мар'янівської селищної ради поставили це питання зразу ребром. Всіх повернути, хто працює тут на землі Мар'янівській, всі мають платити податки в Мар'янівську селищну раду. І от я вам даю гарантію про те, що якщо ми, от я не маю цих показників 2021 року, вони будуть відрізнятись.
від показників тих, які записані в стратегії, тому що це був вже факт, який відбувся. Сьогодні ми маємо вже цілий рік, як роботи в період підготовки стратегії і роботи вже, в принципі, по новим міркам громади вже такої, як належить громади, яка вже пройшла певний період децентралізації, там показники будуть поліпшуватись. Но я хочу сказати, що той природно-економічний потенціал громади, який є, він є досить високим. От якраз і завдання органів ради і виконавчих її органів в тому, щоб той потенціал задіяти так, щоб він давав високий рівень податку спроможності, щоб були власні доходи підтягнуті. І коли ми подивимося в стратегії планування доходів по роках, стратегія на 10 років, да? А план дій органів виконавчої влади на каденцію ту, на яку їх обрав народ. Так. То ми там побачимо, що є роки, де дуже різко вони мають підняти планку тих же самих податків з доходів фізичних осіб. Тому що податок з доходів фізичних осіб – це індикатор доданої вартості, це індикатор робочого місця, це індикатор практично надходжень до будь-якого бюджету. У чому проявляються ці можливості та потенціал громади, про який ви кажете? Ну, дивіться. Земля. Основний засіб виробництва – земля. Це ми маємо лісостепову зону, Горохівський район – це одна з кращих по якості земель у Волинській області. Тобто, сільськогосподарське виробництво, яке є основним, воно має бути результативним. Тобто високі врожаї, вихід продукції і так далі. І друге, є серйозний елемент переробки. Чим страдає вся Україна? Куди зерно пішло? За кордон. Сьогодні кажуть, що муку купляємо в Турції. Правда, неправда, не знаю. Ну це так, засоби масової інформації, ваші колеги про це говорять. Це ж ненормально. І от ми коли розробляли стратегію і на робочій групі, і в розмовах з керівництвом територіальної громади, саме ставимо питання про те, щоб залучити переробку. Це і... А що таке Мар'янівська селищна рада? Мар'янівка, да? Це був консервний завод. Це був цукровий завод, він уже є. Це був маслозавод, його також нема. Залишились місця. От коли Олег Володимирович за свою каденцію хоч почне забудовувати ті ще залишені місця, оце буде якраз нормальне використання того природного соціально-економічного потенціалу, який є в цій громаді. Він є досить високим. Мені приємно було з ними працювати, тому що я бачу розвиток цієї громади. Наскільки реально у недалекій перспективі створити оцю додану вартість? Що думаєте, пане Олеже? Ну, на даний час вона вже створюється. Вже деякі аспекти вже зроблені. У нас вже діє підприємство, яке переробляє молоко у кисломолочний сир і тверді сири. Небагато працює там працівників, але на даний час підприємство сформувалося, відкрилося, і вже перша продукція в нас в цьому тижні пішла на столи наших дитячих садочків і шкіл. Тобто в нас вже є, відбувається цей процес. Тобто можна сказати, що спочатку 2022 року він стартував, правильно? Якщо так. Тільки цього тижня в школу почали постачати. Відкрили роботу підприємства даного в 2021 році, в кінці року майже. А на даний час він вже продукцію поставляє нам в дитячі садочки і в шкільні заклади. І не тільки нам, а і у сусідні територіальні громади. Я думаю, що коли буде така тісна взаємовигідна співпраця, люди будуть мати робочі місця, будуть робити підприємства, будуть створюватися благоприємні умови для поповнення бюджету. Якщо говорити про переробку зерна, наскільки можливо залучити інвесторів, спонсорів саме от в цю сферу? Ну, на даний час на території Мар'янівської селищної ради є підприємство
яке колись переробляло зерно, але на даний час воно не функціонує. Але я думаю, що в найближчому майбутньому воно відновить свою дієздатність і буде, ну, скажімо так, далі працювати. Далі працювати і створювати робочі місця і додаткові платежі. Ми говоримо, що саме Мар'янівська громада має одні з найкращих земель на Волині. Чи вже вони повністю обліковані, якщо так можна сказати? Важливе питання. Так, важливе питання. Земля дійсно хороша, родюча, цінна. І на даний час ведеться робота, щоб впорядкувати ці взаємовідносини, які пов'язані з земельними питаннями. Є певний ресурс, який можна ще залучити у вигляді земельних податків і інших податків сільгоспвиробників по відношенню до землі. На даний час працюємо, і в цьому році ми думаємо, що ми таки вже більш-менш завершимо цю процедуру, і надходження до бюджету буде значно більше. Знаю, що була ще історія одна, пов'язана з тим, що одну і ту саму земельну ділянку дали, і тобто виділили і на сесії в Горохівській громаді, і в Мар'янівській громаді. Як таке трапляється? І чи часто в принципі? Не часто в принципі трапляється, але тут є така ситуація, яка, ну скажімо, не в кожній громаді вона є. Да, в Україні, ну, скажімо, було рішення Горохівської районної ради, потім Волинської обласної ради щодо підпорядкування села Сільця Журниківській сільській раді. Що і відбулося, тим більше, коли оголошували перші вибори при створенні Мар'янської територіальної громади, вже село, жителі села Сільця, вони не приймали участі в виборчому процесі. Але вся справа в тому, що перейшло тільки село, а земля поза межами населеного пункту, вона лишилася на територію Мар'янської селищної ради. І, відповідно, складається така ситуація, що, відповідно до чинного законодавства, це земля Мар'янської селищної ради. Але деякі керівники територіальних громад вбачають, що це можливо і не так. І в такому аспекті вийшла ця ситуація, що Мар'янська селищна рада прийняла рішення щодо виділення земельної ділянки вдові АТО. На той час, коли вона почала оформляти дану земельну ділянку, виявилося, що ця земельна ділянка вже була за рішенням сесії Горохівської міської ради, була передана іншій фізичній особі. Чи багато є от тих земельних ділянок спірних з Горохівською громадою? На даний час я вже не прослідковую таку тенденцію, щоб інша територіальна громада проводила і, ну, скажімо так, виділяла дані земельні ділянки поза межами населеного пункту села Сільця. Тут виникла проблема в чому? Тому що немає закону адміністративно-територіального устрою, і відповідно не можемо ми чітко, відповідно чинного законодавства, я розумію, що треба землі поза межами населеного пункту біля Сільця, треба їх поділити. Але цей поділ повинен бути чесний, правдивий і відкритий, щоб люди зрозуміли, да, дійсно, це чесно, порядно і воно так має бути. Тоді люди їх добре сприймуть. Але, відповідно, це повинно бути і відповідати певним нормам чинного законодавства. На даний час поки що чекаємо, вивчаємо і думаємо, як ці питання вирішити. Село не було юридичною особою. А раз не було юридичною особою, то не мало меж за межами населеного пункту. Воно визначено тільки в межах села, колись іще в складі Мар'янівської селищної ради. Я абсолютно підтримую Олега Володимировича, що треба просто зійтись і порахувати, а скільки ж тої землі віддати в Горохівську міську раду, Горохівська міська ж рада зараз, да? Для того, щоб, наприклад, могли нарізати якусь додаткову вулицю і так далі. Ну, це, навіть якщо і закон на їхній стороні, вони поступають правильно. Але це ж не потрібно
розкидатись, я приймаю рішення і ти приймаєш рішення. І ніхто ні до кого не йде. Потрібно зійтись, порахувати і в правовому полі прийняти рішення. Бо так буде йти, якщо, допустимо, я захочу, як Горохівська міська рада, захочу, значить, ну от стільки захочу землі. А завтра щось я передумаю і скажу, що мені ще стільки, а межі нема, то це ж і межі не буде до самої Мар'янівки. Треба врегулювати це питання і поставити крапку. І от одразу виникає питання, хто має займатися от тими межами? Як правильно домовитися? Тобто має бути зустріч двох керівників, які між собою підписують певний документ, який засвідчує межі тієї громади. Чи як це правильно має юридично відбуватися? Ну, швидше за все, необхідно чекати прийняття закону, який врегульовує дані відносини. Але закон він не врегулює. Якщо ми між депутатським корпусом, між самими мешканцями однієї і другої територіальної громади не приймемо самі рішення, а потім вже в межах чинного законодавства виложимо його документально на папері. Потрібно прийняти соціально-економічно обґрунтоване рішення. Прийняти спочатку, да? А потім іти із тим рішенням уже в правове поле. Тому що нема чітко, нема межі, ну нема межі. Ви ж розумієте, чи не? Там така склалася в свій час ситуація, що село Сільце входило, було в складі Цеївської сільської ради. Відповідно до рішення обласної ради, воно змінило тільки підпорядкування село Сільце, а сама сільська рада, яка увійшла в склад Мар'янівської територіальної громади, вона лишилася. В принципі, якщо говорити про землю, то такі нюанси є тільки, наприклад, з однією громадою чи з іншими. І якщо ми говоримо там про просторове планування, в принципі, про облік тієї землі, то воно не може бути вирішене тоді до якогось певного часу, правильно я розумію, поки не буде закону, як ви кажете, поки не домовитись. Це може розтягнутися і до 2031 року, коли закінчується стратегія. Такі проблеми в нас виникають лише з Горохівською міською радою, тому що там зі сторони Берестечківської міської ради там чітко межі визначені. Вони в тих самих межах, що і сільські ради знаходилися. Один у нас казус і нюанс по селу Сільці. Гаразд. Принципі, можна ще якщо... по землі, якщо так, от власне, да? Хотіла ще продовжити, але можете. Розумієте, я стороннік того, з чого ви починали. Ви ж сказали, що ми не почнемо з виробництва, а почнемо з грошей, з фінансів. Да? Так от, зараз прийнятий закон, колись ви знаєте, ми говорили за проєкт закону 4600 про зміни до Податкового кодексу України. Сьогодні це 1914 номер цього закону. Вводиться таке поняття, як мінімальне податкове зобов'язання. Що це таке? Це говорить про те, що власник або орендар землі, незалежно, чи він є юридична особа, чи він є фізична особа, має заплатити до бюджету не менше, ну, в законі написано 5% вартості землі, якщо є нормативно-грошова, якщо нема, то посередньому по області 5%, а на перших 2 роки це буде по 4%. Це приблизно. Це вже зобов'язує орган місцевого самоврядування, і ми вже цю роботу проводимо, і вже частково почали ми працювати із Мар'янівкою від Асоціації міст України. Ми ініціювали це питання. От вчора ми були в Ковелі і розглядали це технологічно, як це зробити. Значить, селищна рада, виконавчий орган селищної ради має провести повну інвентаризацію землі і зробити її баланс. Баланс зробити по власниках, по орендарях і по категоріях платників податків. Я далі не буду розкривати, бо це тема окремої передачі. Але це якраз заставить зробити те, в кого ця земля, хто її використовує,
Це мається на увазі сільськогосподарські угіддя. Це рілля, сама продуктивна земля. Вона сьогодні обробляється, вона сьогодні дає додану вартість. І вона буде оподатковуватись. І от сама система оподаткування призведе до того, що буде впорядкований і систематизований, підкреслюю, систематизований облік земельних ділянок. Дуже багато людей каже, що це дуже добре для бюджету, адже 5% йтиме туди, і кажуть, і плюси в тому, що земля не буде простоювати. Але люди кажуть, що таким чином їх накладають ще більшою кількістю податків на ту землю, яку вони використовують, вони не зможуть мати ті паї, які мають. Що думаєте про це? Відносно важке чи легке податкове навантаження, то ми повинні розглядати в слідуючому порядку. Перше. Скільки доходу дає земля? Так? І скільки з цього доходу платник податків платить? Якщо я з свого доходу, з своєї заробітної плати сьогодні плачу скільки? Майже 19%, бо військовий збір є, то от і будемо тоді рівняти. Ну якщо сьогодні 1% земельний податок, 1%. Так же, земельний податок, і від кадастрової оцінки, хай вона в них буде 330 тисяч гектар, так? То це буде 300 гривень в рік. А за новим, уже законодавством, ну, це буде 1200. То скажіть, що 1200 з гектара землі – це великий податок чи малий? Залежить, хто його сплачує, якщо там пенсія... Земля для того, щоб вона ефективно працювала. Земля для того, щоб вона ефективно працювала. Я ще хочу перепитати, бо думаю, що наші глядачі будуть цікавитись, чи, наприклад, якщо ми маємо там кілька сотих землі, то чи маємо ми за них так само платити податок, якщо це от твоє приватне, де ти вирощуєш собі картоплю, помідори і огірки? Чи ні? Чи є якась певна межа? В межах населеного пункту ніхто нічого не чіпає. Ті городи, як ми називаємо, будь ласка, вони на загальних підставах, хтось платить, хтось не платить, але воно мінімальне податкове зобов'язання не стосується. Все, люди що стосується, за межами населених пунктів, то починаючи від 50 сотих і далі, це вже буде розповсюджувати мінімальне податкове зобов'язання. Гаразд. Далі про розвиток хочу поговорити, вже не про землю. Люди, які спочатку злякалися, що вже там 5% їх будуть за їхню картоплю податковувати, видихнули назад. Коли ми говоримо про бюджет, то ми говоримо про, так би мовити, старі гештальти, які потрібно закрити, і рідко говоримо про от розвиток вже і нині. Чи є у бюджеті якась графа «розвиток»? Ну, розвиток в бюджеті передбачений такими моментами, як кошти, які будуть направлені для покращення інфраструктури і умов проживання мешканців. Кошти передбачаємо на... У нас дуже багато є таких нагальних проблем, які вкрай треба швидко вирішити. Ну, бюджет у нас не резиновий. У нас є дуже багато амбіційних планів, які ми повинні то зробити. Ми плануємо то зробити, бюджету не вистачає. У нас дуже багато, ну скажімо, є таких гострих проблем, які нагальний час треба вже на цей рік вирішити. Це і будівництво школи, добудова школи. Це є і... Де саме? В селищі міського типу Мар'янівка. Ми? Там склалася така ситуація... Так, там склалася така ситуація, що... приміщення, яке було збудоване для дитячого садочка, було, ну, скажімо так, передано у користування освітньому закладу, тому на даний час там розміщуються перші і четверті класи. А діточки не можуть ходити, всі бажаючі ходити в дитячий садочок, тому що садочок не може вмістити всіх бажаючих. І для того, щоб перші і четверті початкову школу забрати в загальний корпус, нам необхідно здійснити добудову. Це є, от, теж є проблема з тим. Є в нас також ситуація щодо очисних споруд. Вкрай необхідно швидко будувати очисні споруди. Ну, відповідно, проєктно-кошторисної документації на ціни на 2019 рік загальна кошторисна вартість складала 13,5 мільйонів.
ну, колосальні кошти, як для бюджету Мар'янської селищної ради. І, повірте, ще дуже-дуже-дуже багато є таких питань, які нагально треба вирішувати. І от ми ці кошти, які є вільні, скажімо так, незахищені, ми мусимо їх направляти для таких цілей. Я розумію, що є і проблеми в нас з дорогами, які вкрай швидко так само треба вирішувати. І така сама ситуація щодо екологічної ситуації. У нас є, ви знаєте, дуже добре, що є ситуація по видаленню твердих побутових відходів з будівництвом нового об'єкта. Така сама ситуація. Треба замовляти проєкт, треба визначати земельну ділянку, треба передбачати кошти. І ті кошти, які в нас є в бюджеті, ми направили першочергово на оці основні аспекти, які ми повинні зараз на даний час хоч би почати вирішувати ці питання. Бо вони вкрай важливі для громади. Так, пане Василю. На це дає також відповідь стратегія, яке зобов'язання взяла селищна рада по своїх інвестиціях. То якщо ми маємо десь протягом їхньої каденції, 5 років, 21-25, це десь в межах 50 мільйонів власних тільки коштів буде спрямовано на інвестиції, то уже в 30-му році за цю другу каденцію нової ради, там уже 85 мільйонів власних тільки доходів. А ще ж ми маємо і залучені кошти, над чим буде працювати виконавчий орган. І з державним бюджетом, і з корпоративним сектором, і міжнародна діяльність, це різні проекти, затягування туди інвестицій і так далі. Це також досить солідні кошти. Стратегія поставила мету, до якої має йти громада. За дві каденції, я так вважаю, так, що Мар'янівка, якщо нормально, то впізнати буде важко. Легко дійти от до тих показників, які зазначені у стратегії. Що для цього потрібно робити? Бо наскільки я прочитала, і я розумію, що зупинятися і навіть кліпнути не завжди буде час, аби встигати за нею. Ні. Ви ж самі дала відповідь. 0,2% податкоспроможність на старті, да? І вже через 10 років 85 мільйонів потрібно тільки в другій каденції буде на капітальні видатки. Коли моргати? Коли кліпати очима? Ви що? Я хочу доповнити, що пройти певний шлях, треба зробити перший крок. Я думаю, що ми зробили вже перший крок. Гаразд, про перші і, можливо, не дуже популярні кроки в стратегії є слабкі сторони громади. І одна з них – нераціональна мережа закладів бюджетної сфери, високий коефіцієнт їх зносу. І оця нераціональна мережа закладів. Хочу детальніше про це з вами поговорити, бо, наскільки я розумію, що з утворенням громади ані жоден дитячий садочок, ані школа закритими не були. Не був створений жоден опорний заклад, що також, напевно, є проблемою, якщо говорити з фінансової сторони. Що у планах? Що плануєте зробити, аби от це стало раціональним? Можна я вступ зроблю? В стратегії Мар'янівської селищної ради є розділ реформування системи управління самої ради і її виконавчих органів. Чого ви не часто знайдете це? І не зовсім так спокійно депутати погоджувались на те, щоб цей розділ був. Тому що, звичайно, десь потрібно буде закрити дитячий садочок, бо там 9 дітей. Закрити його просто-напросто закрити. Я говорю відвертою мовою. І створити умови. Мати дорогу, мати автобус, дітей, вихователів їхніх завести в садочок, де буде нормальні умови. Рівно так і для учнів, які сьогодні навчаються, там їх 12 чи скільки, чи навіть 20 учнів. Хіба це школа 20 учнів? Це не школа 20 учнів. Звичайно, я розумію тих викладачів, я розумію настроєні батьки, але я не розумію позиції батька з позиції виховання дитини. Я як батько і маючи сьогодні внуків, я хочу, щоб мої внуки сьогодні вчились в нормальних закладах, де є нормальні умови. Навчатись,
дитинство відпрацювати в тому закладі так, як належить дитині, да? І вийти українцем тим, який потрібний Україні. Ось чому треба досягти. Тому і сьогодні реформування мережі, далі продовжить Олег Володимирович, ми там передбачаємо, і там є конкретизація всіх питань. От, власне, про конкретизацію і про те, якщо говорити про оптимізацію, то з чого вона розпочнеться? Вона вже розпочалася. Воно вже розпочалося, але в такому аспекті. Треба, щоб жителі самі то запропонували, щоб вони зрозуміли, що в такому аспекті далі не може воно продовжуватися. Тому що нам основна задача нашої громади, наших освітніх закладів – виховати високоосвічену особистість, яка могла би при закінченні освітнього закладу аналізувати, робити свої висновки і бути патріотом, і робити свою позицію. Ми на даний час пішли іншим методом, щоб не переконувати людей, а дати їм можливість самим вибрати. На даний час ми за допомогою сусідньої територіальної громади придбали автобуса і відремонтували його, і облаштували рейс між декількома чотирма селами. Дали можливість самим жителям, їхнім дітям скористатися даним рейсом для підвозу учнів у той навчальний заклад, який вони порахують за потрібним. Дати можливість дітям, їхнім батькам відвідувати той дошкільний навчальний заклад, де надаються кращі умови, де створені кращі умови, де їм зручніше. При цьому, я думаю, що на даний час жителі розберуться і тоді самі дадуть пропозицію, тому що вони до того й дійдуть. Гаразд. Тобто поки що не оптимізовували нічого. Просто дали нічого. Можливість. Дали можливість, так. Ті заклади, які от ви собі, як кожен з мешканців, думаєте, що потрібно оптимізувати. Ви вже розумієте, що їх почало відвідувати менша кількість дітей, тому що ви дали можливість їм їздити в інші сусідні села. Чи вже є якісь певні результати з того? Ну, скажімо так, дали можливість під'їжджати до шкільних закладів тим дітям, які долали 3-4 кілометри пішки. Дали можливість діточкам, які були не на повному дні в дитячому садочку, відвідати той садочок, який має повний день з харчуванням. Дали можливість. Я розумію, що треба час, щоб батьки побачили, що є така можливість, пересвідчили, що це є безпечно і постійно. І я думаю, що вони задоволені будуть користуватися. А далі будемо бачити щодо пропозицій, які будуть надходити від людей, від жителів і від самих учнів. Тобто ми тут почали вирішувати питання не насадження якоїсь своєї думки, або в нас коштів немає, ми, значить, будемо заклади закривати. А треба, щоб люди самі зрозуміли, що є така необхідність, і самі запропонували. Гаразд. Я от, наприклад, читаю, Широчанська початкова школа. Вона функціонує зараз, правильно? Так. Потребує капітального ремонту, зношеність 100%. Як думаєте, як ще довго вона буде функціонувати? Чи ви так само дасте альтернативу і тільки після цієї альтернативи йтиметься про оптимізацію? Чи все-таки треба підштовхнути місцем? Щоб робити оптимізацію навчальних закладів, необхідно нам створити інфраструктуру. Тобто створити, мати транспортні засоби, якими можна було б якісно довести дітей. І саме головне, дорожнє покриття хороше, якісне, по чому можна було б довести тих діточок до навчальних закладів. Така дорога, яка з'єднує Широку з Борочичами, Мар'янівка, Борочич, Широка, Бужани, вона в досить негативному стані, в критичному. І ми на даний час розробили за кошти Мар'янської селищної ради проєктно-кошторисну документацію, провели експертизу, віддали службі місцевих автомобільних доріг, вони провели, заключили договір з підрядною організацією, і вже в цьому році вона, дорога буде здійснено капітальний ремонт дороги. Якщо ми здійснимо капітальний ремонт дороги, то ми зможемо тоді вирішувати питання щодо освітніх закладів. Тоді буде якісне дорожнє покриття і забезпечити якісним автобусом для підвозу, щоб
дати можливість безпечно добратися до навчальних закладів, тоді можемо тільки переходити до слідуючого етапу. Ми анонсували нашу програму, і до нас телефонували люди, які питали, коли дорога з Мар'янівки до Бужан буде відремонтована. Ви вже дали відповідь на те, що у 2022 році цей процес завершиться, тому думаю, що ті люди, які до нас дзвонили, отримали вичерпну відповідь. Я ще хочу повернутися, перш ніж ми почнемо говорити про дороги, все-таки до тих закладів освіти, культури і інших, які потрібно реконструювати, ремонтувати. Школа потребує капітального ремонту. Раз, два, три, чотири, тобто практично кожна. Усі заклади дошкільної освіти потребують ремонтів і технічного оновлення. Тобто немає такого, що не потребує. Це стосується і клубів, які потребують, якщо не капітального, то поточного ремонту. Наприклад, в селі Галичани відсутнє опалення. Тобто будь-який захід не може відбуватися там взимку. Це, знову ж таки, стратегії. Я таке бачу вперше, щоб все настільки було детально і от всі помилки визнані одразу. Навіть їх не треба, щоб перевіряти. Як це виправити? Виправляємо. Така сама ситуація була із будинком культури в селищі міського типу Мар'янівка. В 2019 році опалення не було, криші даху не було, будівля руйнувалася. На даний час дах, капітальний ремонт, майже все приміщення відремонтовано. На даний час відбувається робота щодо облаштування ЦНАПу в даному приміщенні. Тобто ми практично вже відновили дане приміщення. Ще осталася деяка його частина і відновити опалення актового залу. Але на даний час нам надали допомогу Агроекспрес-сервіс, за що їм щиро вдячний. Вони за свій кошт відремонтували один і другий актовий зал. Дуже колосальну суму коштів вони туди вклали, відремонтували. Тепер ми можемо в даному закладі проводити збори, дійства, концерти. На даний час ми був дуже хороший будинок культури в селі Борочичі. Один з кращих в районі. Один з кращих в районі. На даний час будівля повністю практично зруйнована. Але до цієї будівлі примикає спортивний зал. На даний час спортивний зал здійснюється ремонт спортивного залу. Ми замовили проєктно-кошторисну документацію, тепер необхідно відшукати кошти, за які там проєктно-кошторисна документація 2,5 мільйони, додаткових приміщень до спортзалу. Це є душові, роздягалки, щоб могли відновити спортзал, щоб можна було б запустити його, створити спортивний центр на базі цього. Дати можливість молоді нашій відвідувати різні гуртки, секції спортивні. Тобто на даний час ми вже почали робити, але в нас на даний час практично всі клуби дуже в паршивому стані. Одночасно все не можна зробити. От, власне, питання, чи потрібно це все робити? Чи потрібно на одну Мар'янівську громаду 10 клубів? Їх є 10. Чи усі ви будете робити? Ну, клуб в селі – це є, ну, так скажемо, центр, дозвілля. Він повинен бути там. Він повинен бути. Молодь хоче проводити вечори. В свята хочуть зібратися громадяни. Відбувається в клубах відбуваються, скажімо, різні заходи. Гаразд, я вас зрозуміла. Я хочу запитати. Часто кажуть, що політикам, от як зробити те чи те рішення, бракує політичної волі, а керівникам громади чи старостам управлінської волі. Що про це думаєте, пане Василю? Чи все-таки доведеться згодом їх закривати? Чи буде громада їх відновлювати? Який вас шлях? Що би ви порадили, можливо? Я це питання трошки розглядаю в іншому контексті. В контексті тому, якщо ми будемо утримувати щось, то для кого ми маємо це утримувати? Адже клуб для клубу, він нікому не потрібен, він має надавати послуги. Фельдшерсько-акушерський пункт, якщо він зберігається, він так для того, щоб був фельдшерсько-акушерським пунктом, нікому не потрібен. Він повинен мати пацієнтів, для яким надавати послуги. Так от, демографічна ситуація в Мар'янівській селищній раді, територіальній громаді, вона є поганою на сьогоднішній день. На сьогоднішній день. І саме через відкриття додаткових робочих місць,
заведення економіки на ті обороти, які вони мають бути, так, дасть можливість повернути або навіть залучити з інших територій молодих людей, які будуть працювати, народжувати дітей. Ви ж дивіться, що виходить. Получається так, що діти скорочуються, смертність в два рази вище була, ніж народжуваність, да? А ми говоримо, от утримувати там 9 дітей. Треба подивитись, чи буде їх 10. А якщо їх буде 4? Якщо говорити про... То завершу. Я розумію. Добре. Інше питання. Сьогодні селищна рада ставить питання про самостійність бюджетних установ. Не так? Сказали, під козирьок, виконали. Ні. Сьогодні, допустимо, в культурі створений центр надання культурних послуг. Це є розпорядник коштів. Він має свій кошторис. Йому виділяє рада кошти. І він планує в тому своєму культурному середовищі в залежності від того, які послуги мають надавати. Розумієте? Тобто, ми залучаємо до системи управління більше людей з правом вирішення фінансових питань. Це є дуже важливо. І я так думаю, що оце, що створено в нас, бачиш, ну, в Мар'янівці, центр надання культурних послуг в минулому році, так, ми перші результати отримуємо після півріччя. Я вам даю гарантію. По-перше, буде вища ефективність використання коштів. По-перше, вони будуть знати, що вони мають робити хоча б на рік вперед. А стратегія яка, щоб вони мають знати на 10 років вперед. Тут їм виписані маркери. Тому це буде вирішуватись за безпосередньою участю громади, всіх виконавчих органів, керівників установ в межах тих фінансових можливостей, які будуть вони мати в своєму розпорядженні. Підкреслюю, в своєму розпорядженні. Не голова буде ділити їм кошти, скільки купляти кульок, скільки там що робити, да? А вони самі мають це зробити. Є різниця? Однозначно, тоді кожна людина від свою відповідальність відчуває і тоді ефективніше працює. Ви сказали про демографічну ситуацію. Так. І про те, щоб її покращити, потрібно створювати нові робочі місця. І у стратегії вказано, скільки робочих місць має з'являтися щороку. Наприклад, у 2022-му 25, в 23-му вже 60, в 24-му 160 і так далі. Яким чином можна досягти такого результату? Що потрібно робити, крім того, що не кліпати, як ми вже говорили? Я хочу трохи зачерпнути ще ту тему, яку ми тільки що говорили, щодо демографічної ситуації. Так як для мене, як для голови селищної ради, основним показником це є, якщо буде зростати кількість населення нашої громади, це і буде показник. Чому? Тому що народжуються діти. Це є комфорт для батьків, значить, так? Якщо приїжджають до нас нові молоді сім'ї, значить, створені належні умови їх на перебування, так? Значить, там є робочі місця, там є інфраструктура, вони можуть дитину в садик завести, там є хороша школа, там є медичне обслуговування на відповідному рівні. Нам треба наполягати на тому, щоб створити такі умови. Якщо через 3-4-5 років в нас суттєво збільшиться кількість населення, оце для мене буде показник. Не фінансові показники, бо кошти таке, скільки їх не є, все рівно їх буде мало. А якщо буде збільшуватися кількість населення в територіальній громаді, це і буде показник. А для того, щоб він збільшувався, нам треба створити умови для того, щоб він збільшувався. Щоб люди мали бажання їхати в те саме село, купити там хату, оселитися і проживати там. На даний час, да, ситуація в нас дуже критична, але це пов'язано, я думаю, що не тільки з проблемами, які в нас є в територіальній громаді, а і в країні в цілому. Тому що багато людей їде на заробітки. І молодь їде в міста. Немає робочих місць. Не створені відповідні належні умови проживання в віддалених селах. Оце є основна проблема. Нам в першу чергу треба створити умови для того, щоб молоді сім'ї туди мали бажання лишитися і з міста переїхати в село. І повернемось до мого питання. Одна із тих умов – це все-таки робочі місця, аби ті мали так, де працювати. І от 25 робочих місць має з'явитися протягом 2022 року. Яким чином? Це питання не таке складне, як на перший погляд воно здається. Так? Головне було б бажання, а
і питання це можна вирішити. На даний час до нас звернулося підприємство, яке має ліцензію на видобуток корисних копалин торфу. З пропозицією вони мають ліцензію на є в нас торф'яні поклади біля села Бужини. І на даний час підприємство звернулося до нього, щоб вони хоче взяти в оренду біля 100 гектарів території, відповідно до ліцензії, де хочуть створювати, видобувати з дослідницькою метою для визначення об'ємів залежні торфу, робити відповідні роботи. При розмові з даними представниками даного підприємства, в них на меті створити на час, поки в короткостроковий період, до 50 робочих місць. Тобто на той час, коли вони будуть робити там дослідження. Якщо там будуть вагомі поклади і відповідно буде йти видобуток торфу, вони планують ще зробити підприємство, яке би переробляло б цей торф. Торфобрикет і суміші різні. А це ще 100-120 робочих місць. Так рядом же Стоянов добуває, значить є перспектива те, що дослідство Стоянів, перейде в промислову переробку. Стоянів-Лопатин добуває. Стоянів-Лопатин, там же торф такий самий, як в Мар'янів. Якщо брати до уваги, 140 робочих місць, це є 140 сімей. Це є 140 сімей, які будуть твердо стояти на ногах і будуть з певністю дивитися в завтрашній день. Це є надходження до бюджету. Як з оренди, так і з ПДФО від працівників. Ці ж кошти, вони будуть, можна їх обов'язково необхідно використовувати для покращення інфраструктури в даному населеному пункті. Таким шляхом можна було би ці села відродити, дати можливість їм для розвитку, для залучення туди нових робочих місць. Якщо там буде, скажімо, там будуть, якщо створити такі умови, збільшиться надходження до бюджету. Можна за ті кошти частину дороги відремонтувати, покращити ФАП, пункт тимчасового перебування медичних працівників, покращити умови. Тобто можна створити умови, щоб туди люди мали бажання приїхати і оселитися. Бо буде розвиток, буде впевненість. Чи є якісь гарантії, що це підприємство розпочне там працювати? Ну, на жаль, розглядали питання на сесії селищної ради, депутати, скажімо так, виявили свою таку позицію. Я думаю, що їм треба роз'яснити, поговорити, роз'яснити, доказати, переконати. Я думаю, що дане підприємство знову ж нас звернулося з відповідним клопотанням, щоб додатково знову ж таки винести на розгляд сесії. На найближчій сесії ми це питання будемо розглядати. Я думаю, що депутати приймуть вагоме мудре рішення, яке дасть змогу даному Сарацинському округу почати ставати на шлях розвитку і розбудови. Тобто є якісь питання, напевно, в екологічному напрямі, правильно, які через що сумніваються? Не думаю. Ліцензію надали. Відповідно, до чинного законодавства всі аспекти пройдені. Тим більше, що це підприємство, воно зверталося вже 2 роки назад. Було проведено громадське обговорення в даних Бужинах і в Ржищеві в селах, де громадськість підтримала дану пропозицію. Тобто на даний час я не бачу, скажімо, таких різких проблемних питань, які би могли би це питання не розв'язати. Аргумент. В Прилісному торфобрикетний завод. Ви думаєте, Прилісно було б таке кучеряве без того торфобрикетного заводу? Так, там багатоповерхові житлові будинки, там комунальні послуги, там ви заїдьте, подивіться, як в школі все там зроблено. Я не скажу, що це тільки за власні кошти, але за власні кошти надзвичайно багато робиться. То чому, допустимо, маючи такі поклади, не може так розвиватись Мар'янівка? Да? При тому, що є ще цукровий завод, буде вже сироробне ще якесь підприємство і так далі. Оце в комплексі дорога. З двійним напрямком. Ми йдемо, створюємо робочі місця, да, залучаємо населення, маємо доходи бюджету, появляються діти,
додатково до тих, які навчаються в школі, і потрібно буде розширяти школу, створювати умови і так далі. Так можна поправити демографічну ситуацію. Тому що рушієм всього є людина. Рушієм. Людина створює додану вартість. Більш ніхто. Абсолютно. Ні гроші, ні обладнання, нічого. Тільки людина. І якщо навіть фінансист каже, що людина, а не фінанси, то, думаю, цьому варто вірити. Про інфраструктуру. Хочу поговорити обов'язково про дороги, бо стосовно цього дуже багато запитань. Вже ми обговорили дорогу до Бужан. Куди ще будете ремонтувати дорогу у 2022 році? Є цілий ряд доріг комунального значення, тобто вулична дорожня мережа. Кожного року ми виділяємо певну частину коштів, і такі проблемні ділянки комунальних доріг, ми ремонтуємо їх. Деякі ділянки щебеневим покриттям, деякі ділянки методом струменевим, де латаємо ями і вибоїни в асфальті. Є цілий ряд доріг в нас, які знаходяться в балансі в служби місцевого доміну доріг. Тобто не наші дороги. І це нам дуже боляче б'є по нам, нас. Тому що ці дані автомобільні дороги проходять через населені пункти. І ці населені пункти, люди звертаються, вибоїни, погана дорога, в населеному пункті хоч відремонтувати, а ми не можемо її за свій кошт відремонтовувати. І це гостро дуже проблема стоїть. У нас в основному це таких 4 дороги. Чотири дороги, відповідно, ми одну дорогу Мар'янівка, Борочичі, Широке, Бужини. Вже в цьому році, я думаю, що ми питання закриємо по цій дорозі. Далі в нас є дорога, яка йде від Берестечка, Пильгани, Скриголове, Бужини, Ярожищів. Вона йде через 4 села дорога, яка з'єднує 4 села. Тоже в дуже в паршивому стані. І по цій дорозі в нас зараз відбувається автобусне сполучення. Діточок підвозимо до шкільних навчальних закладів. На цю дорогу ми розробили проєктну кошторисну, закінчуємо розробляти проєктну кошторисну документацію, і я думаю, що будемо знову ж таки давати цю проєктну кошторисну документацію службі місцевого доміну доріг, і дуже хотів би просити і депутатів обласної ради, і депутатів Верховної ради, щоб вони підтримали дану пропозицію, щоб можна було з державного бюджету виділити кошти з співфінансуванням від Мар'янської селищної ради, щоб можна було б, якщо не в цьому, то в наступному році, в цю дорогу зробити капітальний ремонт, тому що вона в дуже вкрай в такому дуже паршивому стані. Є ще питання по дорозі і, так би мовити, конфлікту у селі Борочище, де замість вулиці, яку просили заасфальтувати мешканці, зробили асфальтований берег, що з'єднує це село з сусіднім. Знаємо, що в тому питанні навіть правоохоронці розбиралися, ті гроші мали бути освоєні ще до кінця 2021 року. Що можете про це сказати, як цей конфлікт вирішився? Вам неправильну інформацію надали, тому що ми не асфальтували берег. Така склалася ситуація, що... Це за словами мешканців. Я не знаю, що ви асфальтували, але мешканці кажуть, що берег. Вся справа в тому, що село Борочі – це була Цеївська сільська рада, а село Борисковичі – була Бранівська сільська рада. І так склалося, що відрізок кілометра між селами не було ніякої дороги. Просто ґрунтова дорога, якою люди користувалися. Але два села з'єднати – це є стратегічно важливо, тому що це є комунікація. Це є доїзд екстрених служб, це є вибір місця ближчого шляху до робочих місць, це є до шкільних закладів. Ну, це там дорога у нас стратегічна. Можна було б з'єднати два населених пункти якісним асфальтованим покриттям. Гаразд, тоді мешканці просять все-таки відремонтувати дорогу у самому селі. Чи буде вона відремонтована, чи ні? На даний час дорога по вулиці Садова, там щебеневе покриття. Після закінчення вулиці Садової є кілометр 100 метрів до села Борисковичі. Там ґрунтова дорога. Тобто, якщо б ми зробили б там асфальтоване покриття, то в цьому році, я думаю, що не в змозі ми будемо того зробити, а на наступний рік можна було б передбачити асфальтоване покриття по вулиці самій Садовій, там, де зараз на даний час є щебеневе покриття. І можна було б якісно сполучити два населених пункти якісною і хорошою дорогою.
Ну, це ж ви представляєте, да? Зробили асфальтовану дорогу в селі, а кілометр їдемо по пояс в грязюці. Приїжджаємо в село на хорошу асфальтовану дорогу, що хтось миє там колеса чи що, з тією грязьою туди в асфальт. І рівно через 2 роки цього асфальту нема. В комплексі можна вирішувати тільки, коли воно з'єднано, коли виїхав автомобіль, і він вже не несе ні грязі, ніяких інших решток, які руйнують дорожнє покриття. Тим більше на півдорожнього цього шляху, відповідно до детального плану, передбачили місце розташування кладовища. О. Відповідно, там необхідно і зробити тверде покриття. Як можна було б доїхати до кладовища, якщо в осінньо-зимовий період болото? Нам так чи інакше необхідно ту дорогу там робити. Гаразд, бо в нас не так вже багато часу, а ще щось дуже багато тем для розмови. Якщо повернутися до стратегії, то слабкі сторони поводження із твердими побутовими відходами. І хочу поговорити про облаштування сміттєзвалища. На сесії Волиньради ще у 2021 році прозвучала інформація, що у зв'язку із нововведенням щодо містобудівної документації заплановане оце будівництво сміттєвого полігону доведеться відтермінувати. Розкажіть про це деталі. І коли, власне, можна розпочати і говорити про будівництво цього заводу? Ну, в зв'язку з тим, що ввійшов в дію певний закон, яким передбачено, що поза межами населеного пункту без відповідної документації не можна розробляти детальний план. Ну, це, скажімо так, трошки обмежило. Без комплексного плану просторового розвитку, так? Так, так. Не можна дані роботи проводити. І це, скажімо так, обмежило діяльність не тільки Мар'янської селищної ради, а й всіх територіальних громад. Але справа в тому, що в нас гостро стоїть питання будівництва такого об'єкта. Гостро стоїть питання. Ви знаєте, що в 2 роки назад розпочався будівництво полігону твердих побутових відходів. Але на даний воно припинилося, і на даний час нічого не проводиться по даному старому об'єкту. Стало гостре питання, щоб відшукати нове місце розташування земельну ділянку, де можна облаштувати даний об'єкт. Відповідно, ми декілька земельних ділянок розглянули, і одна земельна ділянка, якби можливо, на даний час вивчається, що можна буде використати під даний об'єкт. Відповідно, це об'єкт, він буде, скажімо так, щоб його збудувати, необхідно витрати, ну, з якоюсь перспективою. Ми плануємо для територіальної громади Мар'янівки, плануємо цей об'єкт для територіальної громади міста Горохів і Берестечко територіальна громада. Відповідно, на сесії селищної ради було прийнято звернення до міської ради Горохова і міської ради Берестечка з відповідним зверненням щодо заключення меморандуму, щодо спільної співпраці по облаштуванню даного об'єкту. Але це ми надіслали їм перед Новим роком. Я думаю, що в них зараз сесії будуть відбуватися, вони це питання розглянуть і нададуть нам відповіді. На даний час це питання вивчається і визначається можливе місце розташування такого об'єкту, тому що це воно повинно бути відповідати всім санітарним нормам, державно-будівельним нормам і передбачити всі можливі негативні наслідки для на 40-50 років. Якщо це треба дуже зважливо до цього питання підійти і зробити таким чином, щоб воно відповідало всім законам і людським. Тобто не йдеться про те, щоб вже у 2022 році його реалізувати, тобто потрібно краще обдумати, поговорити з іншими сусідніми громадами, і вже тоді це така більш довгострокова перспектива. Тут можна мені задати питання? Так розглядається питання полігону чи підприємства в переробці? Розглядається питання, щоб облаштувати об'єкт, де би було б частина місця виділено для безпосередньо захоронення твердих побутових відходів. Я розумію, не хвію, які не переробляють. І частина
частина твердих побутових відходів, де вони повинні пройти певну механічну підготовку для того, щоб можна було відправити їх на не на переробку, а на утилізацію. Утилізація передбачає, наприклад, там спалення даної сировини на цементних заводах. Тобто переробка твердих побутових відходів все-таки є в пріоритеті, ніж захоронення як таких. Так. Це дуже важливо. Скільки на це потрібно грошей і чи вже шукали інвесторів на це? Приблизно, скажімо так, за моїми власними розрахунками, тому що я в одну організацію звертався, в другу, в третю, чіткої мені відповіді не можуть дати. Це треба рахувати, думати, вивчати. За моїми власними підрахунками, це десь повинно туди бути залучено 70-80 мільйонів гривень. В залежності від обладнання, від потужності обладнання, яке там буде стояти. Відповідно, ми з потенційними інвесторами спілкувалися. Є, бачення... інвестори з України чи місцеві? Чи не місцеві? Ми у складі представників Горохівської міської ради, Бересичівської міської ради, і відбували з робочою поїздкою такою в Австрію 2,5 місяці назад, де приймали досвід поводження з твердими побутовими відходами в Австрії. Нас запросили відповідна фірма, яка нам дала можливість ознайомитися з їхніми всіма об'єктами, які задіяні в поводженні з твердими побутовими відходами. Ми перейняли, побачили їхній досвід, врахували їхню проблематику в даному питанні, вивчили, на достатньому рівні ознайомилися з даним підходом в їхній країні з поводженням з твердими відходами. Я думаю, що це правильний шлях, який треба використовувати цей шлях в Україні. Тобто треба здійснювати сортування вдома, а вже на об'єктах таких здійснювати безпосередньо підготовку до утилізації і до захоронення. Гаразд, вже підсумуємо наш ефір, бо вже бачу, більш ніж годину з вами говоримо. На чому нині варто заакцентувати увагу громаді? Пане Василю, що думаєте про це? В першу чергу, так як стратегія передбачає, це розвиток економіки. Це робочі місця. Це поліпшення демографії. Далі іде соціальна сфера. Сфера створення умов, вкладання коштів. От, і я вам тут нічого не скажу. Є от бачення. Такий розділ в стратегії. Я його просто хочу зачитати. Бачення яке? Це заможна громада комфортного проживання працелюбних та освічених людей, які спільними зусиллями створюють відкритий для інноваційного інвестування простір потужного агропромислового виробництва з високим рівнем доданої вартості. Ось тут в тому реченні сказано все. Значить, економіка, комфортні умови для кого? Для людей. От весь результат. 85 мільйонів до 2031 року. Як думаєте, можливо? Чого до? Чому до? Чому до? То треба ставити перспективу, щоб на наступний рік така знайдемо. Та не до, а тільки за 25-30, а 50 за 21-25, 130 мільйонів. Тобто ще більше треба брати, 130 мільйонів, а не 85. 130 мільйонів до 2031 року. Та не брати, складати. Скажімо так, у нас є дуже великі потенційні можливості для розвитку. Ми стратегічно вдало розміщені як громада. У нас територія в нас оптимальна. У нас є і ліси, і земля хороша. У нас є залізниця. Це дуже важливо. Ми не так далеко розміщені до великих обласних центрів. У нас до Луцька 50 кілометрів, до Львова 100 кілометрів. 7 кілометрів до траси, яка з'єднує Луцьк-Львів. Безпосередньо через нашу територію проходить залізничне сполучення Луцьк-Львів.
Тобто у нас є всі можливості для хорошого розвитку. Всі можливості. Тим більше, що на даний час вже функціонує два підприємства. І основний аспект, я думаю, що підтримують мене, це те, що в нас немає, скажімо так, одного чи два потужніх платників податків. У нас є частина більших платників податків, а в основному у нас всі середні. Це є, створює стабільність для розвитку громади. Тобто немає ризиків для громади. І нам треба створювати умови для того, щоб створювалися такі середні платники податків. Це буде формувати стабільність нашої громади. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую, що погодилися і доєдналися сьогодні до неї. Дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами протягом цієї години. Дивіться нас вже наступного четверга. Можливо, ми будемо говорити саме про вашу громаду.